Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні у нас вечір і пройшов тиждень після минулої зйомки. Ну, так сталося, що сьогодні я знімаю увечері, воно і краще, тому що коли сонце не сліпить, от це робити набагато комфортніше. Ну і картинка більш спокійна і краща. І сьогодні ми трошки поміняємо наш план висвітлення і розпочнемо з гарбузів. От, ну, гарбуз це ми знаємо, що давня українська така рослина, якою ми завжди пишалися. Українці завжди гарбузову кашу любили. Ну, до речі, в класичних тих схемах, коли хтось ходив свататись і отримував гарбуза, то, бачите, гарбуз і негативну якусь роль відігравав. От, але в принципі ми повинні розуміти, що гарбуз надзвичайно корисний, і насіння можна їсти, і кашу зварити, і запекти. От, так що все надзвичайно класно. І давайте подивимося, що ж у мене там з гарбузами. Перший ряд це у мене гарбуз, який називається гілея. Ось подивіться, яка гілея гарна виходить. Гілея вже росте. Ну, була така держава Гілея, ми знаємо, і знаємо про царя Ахіла, який був понтархом Чорного моря. Подивіться, бачите, вже бруньки такі. Тобто скоро вже цей гарбуз зацвіте. І от у мене перший ряд якраз це гарбуз Гілея. І ви бачите, що дуже пристойно він виглядає. Був дощик, я його зараз підгодував, трошки полив. Ну і в цілому ми бачимо, що гілея у мене на правильному шляху. А другий ряд це арабатський гарбуз. От, теж гарний, подивіться, який вже виріс. І він довгенький якраз. Якщо гілея вона така більш кругла, от, то арабатський гарбуз він довгий такий, як великий кабачок. От, по суті. Але ви бачите, що листя практично не відрізняється, бо і то гарбуз, просто що різні сорти. Ну, а далі ми вже рухаємося до кавунів. І подивіться, хто це у мене зацвів. Це вогник. Це скороспілий кавунчик. От уже бачите, цей зацвів. І наступний там уже зацвітає, вже жовтенькі квіточки з'являються. Будемо сподіватися, що буде вже завязь. І буде врожай, зрештою. Ну, врожай це через 120-130 днів після посадки. У нас ще часу пройшло мало. Ну, принаймні, ми знаходимося на правильному шляху. Оце кавун. Він ще не цвіте. От, і спочатку він так досить мляво почав розвиватися. І в цілому зараз ми бачимо, що вже зовсім нормально. Це АУ-продюсер. Ми говорили, що такий кіношна якась назва у кавуна. От, а це знов-таки вогник, тільки з іншого боку ми зайшли. І дивіться, вогник зацвів першим. Подивіться, які жовті в нього квіточки. От, і в цілому вогник, оцей скороспілий кавун, виглядає дуже непогано. Ну, якщо панорамну зйомку так подивитися, ви бачите, що вже гарбузи і кавуни активно ростуть і навіть переплітаються. То я їх трошки порозводив, щоб вони не плуталися. От, ну, а далі вже буде видно. І, шановні друзі, минулого разу ми бачили от, і висловили таку гіпотезу, що це, мовляв, аргентинський отой арахіс. Ні. Це, ну, в простому народі, ну, це бур'ян, по суті. От, і він схожий на зайцеву капусту. От, ми його потім видеремо. От, але все-таки арахіс у мене зійшов. І ось подивіться, як він виглядає. Оце, шановні друзі, арахіс. Аргентинський арахіс. Ну, чомусь не все насіння зійшло. Може, насіння неякісне. Ну, у будь-якому випадку ми бачимо, що і тут він ще аргентинський арахіс приховався. І цей ми вже маємо арахіс. От, ну, у будь-якому випадку, арахіс це ж для мене ж прикол. Це перша спроба щось виростити. І мені важливо, власне кажучи, опанувати технологією. От, а далі у мене оці два ряди це кавуни. Кавуни це кримські.
І ми бачимо, що кримські кавуни, я їх хвалив минулого разу, тфу-тфу, дай Бог, щоб і далі так було. Кримський кавун, Кримстар називається. Ви бачите, що дуже активно росте кримський кавун на Київщині. От, що свідчить про те, що Крим – це дійсно українська земля, і тут навіть і генетично, і кавуни пов'язані, не тільки люди. І Крим ми рано чи пізно повернемо, і Донбас повернемо, ще заберемо і Кубань, і Воронеж, тому що то все українські землі. От, ну, зараз, абстрагуючись від політики, ми бачимо, що кавуни ростуть добре. Уже пустили такі гілочки, ми їх зараз порозкладаємо, щоб вони один одному не заважали. От таким чином, шановні друзі, ми бачимо, що аргентинський арахіс поки що адаптується. Ну, це перша спроба. Я сподіваюся, що на наступний рік все буде краще. Ну, в будь-якому випадку, кавуни, гарбузи, я сподіваюся, у нас точно будуть. От, і це така приємна новина. Але і бур'яни є. Завтра я їх коситиму, щоб вони не заважали. Бо бачите, потім, коли кавуни і гарбузи повплітаються мені у бур'яни, то їх розплутати буде надзвичайно важко. От, так що тут є своя така технологія. Ну, подивіться, як красиво виглядає захід сонця. От, яблук цьому році небагато, груш ще менше. От, ну, кизіл. Кизіл є, потім трошки він уже почервоніє. Я у наступних зйомках все це діло спробую вам продемонструвати. От, так що ось така у нас, шановні друзі, аграрна динаміка. Ми бачимо, що розвиваються наші рослини. Ну, слава Богу, то ж була засуха зовсім навесні, а зараз все-таки дощі періодично трапляються. От, ну, зараз прогноз погоди такий, що найближчим часом не буде, то я зараз полив ті кавуни, от, для того, щоб вони за ніч підросли. Тому що рослини зазвичай ростуть вночі. От, тому що коли жарко, то у них просто листочки похнюпилися і складаються такими парасольками. Знаєте, як парасолька, яка трошки приспущена. От таким чином виглядають листочки гарбуза і листочки кавуна. От, ну, арахіс, він росте у жарких місцях, так що він не дуже того боїться, того сонця. От, але результат все одно якийсь, я так сподіваюся, буде. Ну, в будь-якому випадку, шановні друзі, ми мусимо жити дійсно в гармонії з природою, як пишуть мені дописувачі на YouTube і на Facebook. І це для нас дуже важливо, тому що оця от і психологічна рівновага, і екологічна рівновага, вона є дуже важливою в нашому житті, от, тому що людина – це елемент просто природи. От, коли нам розказували ще ті марксисти, що людина – це вінець чогось такого, от, знаєте, я дедалі більше в тому сумніваюсь, судячи з того, скільки шкоди людина робить для природи. От, і в усьому треба мати міру. Треба мати певний баланс, розуміти, що ти людина, але це не означає, що ти тут самий розумний, самий сильний і так далі в цьому світі. От, тому що і Всесвіт же ж не один, так? То взагалі, ну, космічна тематика потребує довгих розмов і неоднозначних думок, чесно кажучи. Ну, в будь-якому випадку ми знаємо, що навіть у той один раз нашого земного життя, духовно, то я переконаний, що реінкарнації дуже багато існує, то треба прожити якось достойно, не шкодити природі, не шкодити звірям. От, і звичайно, що природа буде тобі дякувати, дякувати гарбузами, дякувати кавунами. Ну і на закінчення я хочу сказати, що наші українські гарбузи відіграють роль у багатьох ритуальних святах. Ми говорили, що в Китаї з гарбузів робили різні ліки для безсмертя, так, у даоських монастирях. Я це сам бачив, і пам'ятник гарбузу бачив, це одне. Потім ми знаємо, це свято Хеллоуін.
От, яке пов'язане з гарбузами. Я знайшов у нас на Сумщині, вирізали гарбуза, туди ставили свічку і теж ходили. Це ще дохристиянські такі свята, і вони, безумовно, пов'язані з якимись сакральними речами. Тому не все так просто в цьому житті. І гарбуз це не просто їжа, а гарбуз це і певна така от сакральна їжа, так само, як і хліб, як колобок. Колобог. Це окрема тема, ми навіть фільм про це робили. От, тобто, все це надзвичайно важливо. І в сакральній культурі, в релігійній культурі українців гарбуз займає теж дуже своє важливе місце. От, ну, а зрештою, ми все одно чекаємо врожаю, хочемо гарного врожаю, щоб гарбузи вродили. Ну, для цього їх треба поливати і бажано, значить, із якоюсь підгодовкою. От, тому що він любить, коли його годують, так? А не тільки водичка. От, я ще не дуже прочитав, як там підгодовують арахіс. Ну, в принципі, може, і не дуже підгодовують. І з кавунами треба буде розібратися, чи варто з курячими тими елементами життєдіяльності його поливати. От це я прочитаю, і тоді вже наступний раз це зроблю. Ну, цього разу я, значить, підгодував гарбузи, бо це я точно знаю, вони цього потребують. Ну, на цьому, шановні друзі, ми закінчуємо наш такий невеличкий сюжет і побачимося з вами за тиждень. Всім гарного тижня і всім бажаю гармонії в собі, в соціумі, в природі, що є змістом української національної ідеї. Всім привіт!